Що ж, друзі, ми знову приїхали в трешову Індію. І ви знаєте, весь її incredible, якщо можна так сказати, ми відчули вже все це на собі, всю її неймовірність. Особливо неймовірно було сьогодні зранку, коли ми проснулися, спали ми в саду манговому. Вчора нас всі лякали, не сідайте сюди, не ставте свій намет, змія вас скусить, не можна, не можна. Ми такі, та яка змія? Ми, типу, тут обережня. І ми зрозуміли, яка змія. Зранку цих змій було штук 50. Це жінки місцеві справляли свою велику і малу нужду навколо нашого намету. Оце була фантастична картина. Зараз навколо нас стоять люди. Ці чоловіки, в принципі, не мають що робити. Вони стоять, там щось питають, чи ми спілкуємося хінді, ще щось питають. Але я б на їхньому місці краще оце би гурт чоловіків зібрався і зробили би туалети собі, душі. Але вони про це геть не дбають. Краще піти, вибачте мене, пообгаджувати все навколо. Оце для них добре. Без коментарів. Пап! Yeah.
আসে খালি ভাওয়াইয়া গান, সেই ভাওয়াইয়া গান যে